Нанизуємо три чорні, чотири білі. Із цих чотирьох білих ми до ажурної сітки додамо техніку квітка. Ми пройдемо у четверту білу. Вона є біля чорної. Ось так утвориться у нас квіточка. Тепер беремо дві чорні червона, дві чорні, чотири білі. І проходимо знову у білу. Тільки проходимо так, щоб ми не зайшли в ниточку. І протягаємо. Ось так є. Тепер беремо шість чорних. Одну залишаємо і через три вертаємося. Тепер беремо п'ять червоних і проходимо у четверту. У червону. Це буде від зайденої третя. Тепер беремо знову п'ять червоних і проходимо в крайню. Це буде третя. Тепер робимо поворот. Беремо три чорні, дві червоні і проходимо в третю бісерину. Беремо п'ять червоних і проходимо в третю бісерину. Тепер беремо дві червоні, три чорні і проходимо в крайню. І вертаємося тепер через три чорні бісерини. Тепер беремо дві чорні, чотири білі і проходимо в білу, утворюючи квітку. Тепер беремо дві чорні і проходимо в третю бісерину, вона є червона. Знову нанизуємо дві чорні, чотири білі і проходимо в білу, утворюючи квітку. Тепер беремо дві чорні і проходимо в третю бісерину, це є чорна. Ось так два обороти у нас вже є готові. Робимо поворот, нанизуємо п'ять чорних і проходимо в квітку у другу білу бісерину. Тепер нанизуємо дві чорні, червона, дві чорні і проходимо в квітку. Тепер нанизуємо шість чорних бісеринок, одну залишаємо і через три вертаємося. Тепер беремо п'ять червоних і проходимо в третю, це буде червона. Знову беремо п'ять червоних і проходимо в третю бісерину. Робимо поворот, нанизуємо три чорні, дві червоні і проходимо в третю. Беремо п'ять червоних і проходимо в третю бісерину. Тепер беремо дві червоні, три чорні і проходимо в крайню. І вертаємося через три чорні бісерини. Беремо дві чорні, чотири білі і утворюємо квітку. Беремо дві чорні і проходимо в третю. Знову беремо дві чорні, чотири білі і проходимо в білу, утворюючи ще одну квітку. Дві чорні і в третю бісерину. Ось у мене вже є два готові ромбики і так продовжуємо робити далі, самостійно. Ось так у нас вже виходить. І таких зубчиків ми будемо робити, я буду робити 15, а ви вже по тому розміру, який вам буде потрібний. Ось я вже зробила 15 таких зубчиків і тепер закінчую, я роблю з краю по 5 чорних. І тепер з одного боку буду пришивати або застібку, або робити колечка. Ось одна сторона у мене вже готова. Тепер буду робити з протилежного боку кулон. Нанизую 5 чорних і проходжу у першу квітку. Тепер беру я дві чорні, червона, дві чорні, проходжу в другу квітку. Тепер нанизую дві чорні, червона, дев'ять чорних, протягаю, одну залишаю і через три вертаюся. Тепер беру п'ять червоних і проходжу в шосту бісерину, це буде червона. Тепер п'ять червоних і проходимо в третю, це буде знову червона. Знову п'ять червоних і проходимо в третю бісерину. Робимо поворот, три чорні, дві червоні, і проходимо в третю. П'ять червоних і в третю. Знову п'ять червоних і в третю. Дві червоні, три чорні, проходимо в крайню. Вертаємося через три.
Дві чорні, чотири білі і робимо квітку. Заходимо в білу. Дві чорні проходимо в третю. Робимо другу квітку. Дві чорні, чотири білі. Дві чорні і проходимо в третю. І тепер робимо третю квітку. Дві чорні, чотири білі. Беремо дві чорні, проходимо в третю. І так будемо збільшувати цей кулон до семи квіток поступово, один за одним. Робимо поворот, п'ять чорних квітку, дві чорні, червона, дві чорні, знову квітку проходимо, знову дві чорні, червона, дві чорні. І тепер будемо додавати так постійно до тих пір, поки ми не зробимо 7 квіток. Це буде у нас 2 чорні, червона, 9 чорних. Одну залишаємо і через 3 вертаємося. І тепер 4 рази ми будемо нанизувати по 5 червоних і заходитимо у червоні. Далі ми працюємо самостійно, змін абсолютно немає ніяких. Тепер поворот, 3 чорні, 2 червоні, потім по 5 червоних. Працюємо далі самостійно. Ось тепер вже в мене є готові 4 квітки. Тепер будемо продовжувати, щоб вийшло 5 квіток. Ось готові в мене вже 5 тепер квіток. Тепер буду збільшувати на 6 квіток. Є готові у мене вже 6 квіток, тепер буду збільшувати на 7 квіток. Ось у мене вже готові є всі 7 квіточок, тепер ми будемо робити саму середину. Робимо ми цю середину ще так, як на збільшення ми робили. Ось так я вже зробила середину, а тепер я буду брати робити на зменшення. Нанизала я 5 чорних бісерин і зайшла в третю бісерину. А тепер буду робити 7 квіток, таких як в нас вже є. Ось тепер видно, у нас вже саму середину. З обох боків у нас вже є по 7 квіток. І тепер ми будемо йти на зменшення. А далі ми будемо робити вже так, як ми робили вузьку частину, нанизувати внизу будемо 6 чорних бісеринок, одну залишаємо, через 3 вертаємося. Ось я вже зменшила на 6 квіточок, і так я зменшуватиму до 2 квіток, і буду робити потім вузьку частину. Тож, закінчуємо намисто самостійно тепер, до кінця. А завтра вже будемо робити нашивку на цьому намисту, щоб воно мало більш такий об'ємний вигляд, і воно буде набагато тоді красивіше. Що ж, продовжуйте, закінчуйте прикрасу самостійно.